Юрій – батько полоненого морпіха. Чоловік прийшов, аби отримати відповіді на юридичні питання. Говорить, не знали, куди звернутись. 11 квітня він попрощався зі мною. Я ж не знав, що він буде прориватися. Ми ж не знали нічого. Він тільки сказав, каже, папка, за внук. І все. А не знаю, до кого обращатися, бо... Ну і це тепер мені вже сказали, з юристом поговорили. От, і вона мені сказала, що перепровірить там, як, інформацію, яку вона дістане, а потім перезвонить мені. Про власний стан та психологічний стан рідних, які повернуться з полону, із присутніми спілкувалась психологиня Олеся Ольшевська. Це психоедукація, проводжу я, керівник проєкту, але психолог, направлена на те, щоб люди розуміли саме, яка людина прийде з полону, як з нею правильно спілкуватися, які можуть бути емоційні, психологічні, наприклад, негаразди, і що з цим робити. Тобто така в мене основна мета цього заходу, а арт-терапія – це додатково вже. Основна мета таких зустрічей в громадах – надавати відповіді, роз'яснювати механізми збору документів та отримання інформації родинам, говорить Вадим Жеполо, начальник юридичного відділу Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Ми зі свого боку робимо все для того, щоб родину проінформувати про те, що ми зробили в цьому напрямку, підкоригувати її дії і найголовніше – це допомогти їй у вирішенні тих проблемних питань, які в неї виникають по ходу реалізації цих всіх дій. Ну, в першу чергу, це стосується налагодження роботи з військовими частинами. Коли родина не може отримати сповіщення встановленої форми або ж обновити його в разі зміни статусу військовослужбовця, коли родина не може отримати документи, які необхідні для отримання соціальних гарантій або грошового забезпечення. Родини полонених та безвісти зниклих не всюди мають можливість в будь-який час отримати консультації, говорить директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв. Завдяки роботі з керівництвом міста вони підтримують цю роботу, тому що місцеві мешканці міста, наші отримуючи послуг, вони мають більше можливості, тому що вони в місті. А всі, хто в громаді чи в селах, вони не мають такої можливості отримати цей буквально елементарні послуги, і юридичні, психологічні. Тому ми шукаємо всіх партнерів, щоб різноманітнити можливість надання такої послуги. Подібні зустрічі в різних громадах області планують організовувати щотижня. Для виїздів отримали машину, розповів Віктор Мойсеєв. Будемо робити все, дякуючи зараз автомобілю цьому і мобільній бригаді. З нами постійно буде виїжджати юрист, психолог, я буду їздити по можливості, і кейс-менеджер по соціальним питанням, який буде розказувати якісь програми, якісь можливості у людей. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.